симфонічний оркестр обласної філармонії показує своїм молодшим колегам, як вони звучатимуть, якщо невтомно працюватимуть зі своїм інструментом. За роялем заслужена артистка України і член журі конкурсу Оксана Рапіта. Голова журі Ігор Щербаков, очільник Національної спілки композиторів України, певний, його журі оцінить усіх за заслугами. Богдана Півненко, наша чудова скрипалька, яка просто-напросто зараз зірка української музики, і Оксана Рапіта, яка теж є зірка української музики, і всі педагоги тернопільські, і львівські, і хмельницькі. Я думаю, що журі буде намагатися бути об'єктивним. Ми знаємо, що є талант, що є, ну, можна списати на сценічну схвильованість, буває таке, ми всі розуміємо. Але завжди до дітей, особливо до маленьких, є поблажливе ставлення. Та попри це, для дітей-музикантів навіть участь у подібних конкурсах – крок у майбутнє. Зірка їхнього успіху може засвітитися саме тут. Раніше у Хмельницькому проходили музичні змагання, однак цю традицію занихаяли. Нині намагаються відновити. Був міжнародний конкурс «Золота осінь», був відбір до конкурсу піаністів в Італії, був відбір до всесоюзного конкурсу піаністів, який відбувався в Москві. Тобто традиції надзвичайно потужні, глибокі. Не робити подібних конкурсів – гріх, вважають хмельницькі організатори. У нас є 4 роялі, маса інструментів, маса гримерок, 3 зали. Тому, мені здається, сам Бог велів цим займатися. Участь у конкурсі візьмуть майже півсотні юних музичних дарувань зі всієї країни. А наступного року географію планують розширити, піднести конкурс до міжнародного рівня. Ми зараз ведемо мову швейцарським фондом підтримки молодих музикантів, який зголосився підтримувати нас частково і в матеріальній частині щодо грошових винагород для переможців. Ми вже на повному серйозі, їх зацікавила наша ідея, їх зацікавив наш формат, наш підхід до організації. І на наступний рік, я думаю, що ми вже будемо робити це. Триватиме конкурс до суботи. За цей час журі встигне прослухати усіх учасників і оголосить свій музичний вердикт у неділю. Тоді ж відбудеться заключний гала-концерт. Наталка Бахамент, Володимир Вінцкевич, новини телеканал «Ексклюзив».